Грузин. Хурція Зураб. 53 роки. Громадянин Грузії. Проживав у Кіровограді. Помер від серцевого нападу. Не був активістом Майдану, проте несвідоме прагнення його серця до свободи привело чоловіка туди, де він в оточенні чистих і щирих сердець віддав свій останній подих. Тіло виявили на барикаді, розташованій на вулиці Інститутській, біля верхнього входу до метро Хрещатик. Грузин. Кіпіані Давид. Громадянин Грузії. Тіло знайшли в ніч з 20 на 21 лютого поряд із барикадою біля ЦУМу у формі бійця самооборони з двома кульовими пораненнями. Помер у швидкій. Згідно з інформацією судмедекспертизи, від гострої ішемії та недостатності серця. Мав однорічного сина. Син Дато навряд чи пам'ятатиме свого батька, але він виросте в незалежній Грузії та Україні, вільних від імперії. Він завжди знатиме, що грузинський стяг гордо маяв на Майдані. У Дато намагалися відняти прапор Грузії, та він зберіг гідність, не схилив прапор, а згодом приніс себе в жертву, відтак залишив український Майдан переможцем. Грузин. Небесна сотня. Вони не повернулися на свою батьківщину, хоч не мусили помирати за Україну. Їхній патріотизм був надзвичайним, бо любили Україну більше за багатьох із тих, хто вважав себе українцем. Я схиляю голову перед їхнім подвигом і не забуду ті очі. І нехай прийдуть ці ангели до мене, якщо я захочу втекти з України в пошуках простішого життя. Я побачу їхні очі, якщо стомлюся працювати на своїй землі. Ні. Я не стомлюся і не втечу. Ваша смерть не була марною. Сьомий десяток Небесної Сотні. Ангели з двома батьківщинами. Майдан 2013-2014 рік.